глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Конфлікт Офісу президента Володимира Зеленського з мером Києва Віталієм Кличком перейшов у фазу відкритих бойових дій. Це вже енний раунд протистояння, якщо рахувати з моменту обрання Зеленського 2019 року. З того часу Банкова систематично намагалась перепідпорядкувати собі столицю. Однак, як мінімум, перші раунди Офіс президента програв, йдеться в матеріалі главкому. Спочатку не вдалося прибрати Київ до рук екс-главі Офісу президента Андрію Богдану, який хоч і запустив процедуру ухвалення нового закону про столицю, так і не зміг її завершити. Наступний раунд – мерські вибори – Кличко знову виграв, а Офіс президента задовольнився лише невеликою фракцією в Київраді. Однак виграні раунди ще не свідчать, що фінал бою є прогнозованим. У парламенті от-от таки дійдуть руки до ухвалення нового закону про столицю. Він містить норму про призначення президентом свого, а не обраного киянами глави міськдержадміністрації, який впливав на процеси в столиці, а свіжа постанова Кабміну, яка змінює порядок призначення голів райдержадміністрації у Києві та Севастополі, дала чіткий сигнал Кличку. Про нього на Банковій ніхто не забув, ба навіть там переходять до швидкої атаки. Адже цією постановою фактично обрізають повноваження столичного керманича, згідно з новими правилами. Голів районних держадміністрацій у Києві призначає та звільняє президент за поданням Кабміну згідно з пропозиціями прем'єра. Що й було реалізовано минулого тижня, одним махом Кабмін звільнив трьох голів райадміністрацій – Дарницької, Дніпровської та Шевченківської. Втім, було б наївно думати, що Кличко сидітиме, склавши руки, і спостерігатиме за тим, як шматок за шматком Банк відкушуватиме його повноваження. Намір змістити трьох керівників районів на Хрещатику визначили однозначно, як ескалацію конфлікту та придушення місцевого самоврядування. Кличко навіть оприлюднив заяву про те, що урядовці перевищили свої повноваження, порушивши закони та конституцію, та намагаються побудувати недемократичну жорстку вертикаль влади. А тому вже цього тижня Київрада планує розглянути і з великою ймовірністю ухвалити кілька резонансних рішень, які покликані консервувати статус-кво мера. Засідання призначене на 3 лютого. Проєкти цих рішень не є конфіденційними, вони оприлюднені на офіційному сайті Київради. Те, що цього разу наміри Банкової серйозніші, у Кличка розуміють. Саме тому він включає всі можливі механізми самозахисту від медійної активності на іноземних каналах до скликання Асоціації міст України, яку очолює. Останнє засідання правління цієї організації відбулося минулої п'ятниці. Столичний голова активно намагається показати себе лідером у формуванні систем територіальної оборони проти російської загрози. Але варто зазначити, що і тут Кличкові вставляють палиці в колеса. Притягувати на себе весь регіональний порядок денний йому заважають мери інших великих міст. Наприклад, Борис Філатов з Дніпра чи Андрій Садовий зі Львова ведуть свою гру. Підігрувати Кличку, який відверто займається будівництвом загальнонаціональної кар'єри, вони не поспішають. Джерела в Київраді стверджують, що голоси на прийняття всіх проєктів Кличко може знайти. За будуть удар, Європейська солідарність, Петра Порошенка, Голос, Єдність. Втім, у випадку ключового рішення про повернення райрад, скоріше за все, київські депутати обмежаться лише створенням робочої групи, яка почне опрацьовувати це питання. Причина не поспішати на поверхні, ці вибори все одно не можуть відбутися раніше, ніж восени. Законодавством передбачаються лише дві дати їх проведення протягом року – останні неділі березня або жовтня. Якщо ми ліквідовуємо райдержадміністрації і створюємо департаменти, то ставимо центральну владу в цікаву ситуацію. Фактично позбавляємо їх повноважень, пояснюють главкому задум джерела з неформальної більшості в Київраді. Наприклад, будівлі, де розміщуються ці органи влади, належать місту. Голови цих департаментів будуть не призначатися зверху, а обиратися за результатами конкурсів. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.